Добрий день, гуртківці! Ми сьогодні з вами будемо досліджувати рослини садків та присадибних ділянок. Першим, з ким ми познайомимося, це маргарітка звичайна або строкатка багаторічна. Або в іншому, в Європі їх ще називають рослинки-перлини, тому що вони нагадують, ніби маленька така перлинка знаходиться на землі. Ця рослинка – стебло її сягає близько 10 см, інколи навіть 30. Еліптоподібні листочки, які знаходяться при землі. Вони бувають квіти як білого, також рожевого або червоного забарвлення. Ці квіти є синоптики. Коли має наближатися дощик, то квіточка закривається у бутончик. Бачите, ви можете спостерігати, як вона закривається у такий бутончик. Також вони є лікувальні. Їх використовують в фармакології. Це вони лікують і бронхіти, туберкульози, набряки, ушиби, ревматичні різні захворювання. І також використовуються в косметиці. Вони очищають шкіру, тонізують. Також дуже добрі маски для жирної шкіри. Береться чайна ложечка потертого, висушеного цвіту маргариток. Також береться 2 столових ложки молока і чайна ложечка меду. Розмішується і наноситься на обличчя. І обличчя омоложується, освітлюється, підтягується і також тонізується. Також згадується багато в легендах. Дівчина, котра дуже любила свого хлопця і бігла до неї, в неї порвалися перли і розсипалися, і почали цвісти такі гарні маргаритки. Також дівчина, яка не любила свого жениха, він був старший набагато, хоча він її скрізь за нею ходив, вона просила її сховати від цього жениха, але ніхто не хотів. Тоді вона попросила святу земельку, і земелька її перетворила на квіточку-маргаритку. Також з християнством пов'язано. Коли Матір Божа дізналася благою вість, і де вона ступала, там виростали квіти-маргаритки. Дітки, ми долучаємося до таких досліджень своїх присадибних ділянок. Дякую вам за увагу, гарного дня і до зустрічі!